Так. Я заступник директора з навчально-виховної роботи Кролицького навчального комплексу Раренко Зіна Васильівна. Школа, навчальний комплекс створений 3 роки назад. А раніше... Він молодий у вас, так? Так, він у нас молодий. А школа у нас перша була побудована в 1898 році. А до якого року в ній вчилися? Вчилися в школі. Ну, якщо створено навчально-виховний комплекс, значить, скільки років у нас? 12 рік. У 12-му році, це вже 3 роки. Ну так, 4-й це рік. До 12-го року, до 2012 року у нас була загальна освітня школа перших 3-х. В тій старій вчились, так? У цій школі вчилися. А 3 роки, ну це 4-й рік назад створено, об'єднано школу з цим садочком і створено навчально-виховний комплекс. Скільки зараз дітей тут навчається? Дітей у школі навчається 114 дітей, 109 дітей 114, значить 105 дітей з Круглика і 9 дітей у нас з навколишніх сіл. Це Пашківці, Ставчани навчаються діти. Є діти і в 2-му, і в 5-му, 10-й, і 11-й клас навчаються діти. Далі профіль школи. У нас завжди був спортивний. Треба сказати, що учні школи завжди здобували дуже хороші, мали результати як на районних змаганнях, так і на обласних змаганнях. Наприклад, районна команда дівчат і хлопців по баскетболу, волейболу завжди формується на базі нашої школи. Вчитель фізкультури Радомський Леонід Володимирович, вчитель-методист. У школі дітей навчає 24 вчителі. Серед них, з цих 24 вчителів, у нас 9 вчителів мають вищу освіту, 3 вчителів – це вчитель-методист, 2 вчителів з вищою, не вищу освіту, вищу категорію, 3 вчителі-методисти, 2 старші вчителі. Вчителі досить таки добре працюють з учнями. Серед дітей багато дітей, які являються учасниками районних олімпіад, мають призові місця. Це біологія, фізика, географія, українська мова, особливо в конкурсах Яцика і конкурс Шевченківському конкурсі. Є призові місця з світової літератури.